Ми вже звикли до того, що напередодні Нового року Фінляндія святкує День своєї незалежності. Багато друзів, тепла дружня атмосфера, національні фінські та українські музичні мотиви – все це здатне розігріти серця будь-кого. А думка про те, що скоро приїде Йоулупукі, Діду Мороз, на своїх санчатах до Києва, повертала всіх у своє безтурботне дитинство. 88 сьогодні 88 років незалежності Фінляндії. Ми вдячні нашим дідам та прадідам за те, що вони зберігали свою незалежність навіть під час війни. Втретє, ми проводимо таке святкування в Україні. І можу сказати, що відносини між країнами стали теплішими, а прийоми більш дружніми та сімейними. Студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка співали фінські пісні. Традиційно горіли свічки, гості частували національні страви та різноманітні напої. І було зрозуміло, хоча Фінляндія є холодною країною, взаємовідносини її з іншими державами є досить теплими.